У Польщі проходить другий тур президентських виборів. Кандидатів двоє. Чинний президент Броніслав Комаровський, якого підтримує панівна партія «Громадянська платформа», та Анджей Дуда, представник найбільшої опозиційної сили «Право і справедливість». Виборчі дільниці закриються у 22-й за київським часом. Тоді ж мають оприлюднити дані екзит-полів. Перші цифри назвуть одночасно на трьох найбільших польських телеканалах. На офіційні результати очікують у понеділок або вівторок. У першому турі перегонів переміг Дуда. Комаровський відстав від нього усього на 1%.